Обмін валют для пенсіонерів. На Одещині поліція затримала двох жінок, які під приводом обміну старих грошей на нові обкрадали літніх людей. Зловмисниці 47 та 33 років представлялися соціальними працівницями. Вони казали, що пенсіонерам призначена матеріальна допомога. Коли вони заходили до оселі, вже там заводили розмову про гривневі купюри, які нібито скоро втратять чинність. Щойно господарі показували свої заощадження, псевдосоцпрацівниці допомагали розібратися, які купюри потрібно віднести в банк. Тоді непомітно підміняли конверти з грошима на звичайні з папірцями. Отдала я їй паспорт, вона із паспорта мого там щось записала, кудись записала, записала Катіну фамілію. А я ж принесла гроші, вони в мене в спальні були в конверті. Вона посчитала, вона пересчитала гроші. А скільки там було? Там було 50 тисяч і 300. Таким чином шахрайкам вдалося заволодіти майже 70 тисячами гривень. Поліції вдалося встановити, що жінки пересувалися на таксі. Правоохоронцям вдалося їх затримати. У жінок із собою була частина грошей потерпілих. Дії однієї зловмисниць слідчі кваліфікують за частиною 3 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Інша відповідатиме за злочин, передбачений частиною 2 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Наразі з затриманими проводяться невідкладні слідчі дії, їх перевіряють на причетність до аналогічних злочинів, скоєних на території області.